Пані та пановіссімі, мощніші, величайші хлопці, це я, ваш Марко Червенті, зараз будемо спробувати величайші тірамісу. Тірамісу – це найвеличайший італійський десерт, і будемо тестувати, як його зроблять в величайші ресторан на місті Києва. Ну що, місці. Це... Що це таке? Тірамісу – це величайша страва, величайший десерт, який офіційно родився в місті Тревізо. Місто Тревізо – це недалеко від Венеції. От, і там є багато традицій. Тірамісу переводиться як «підніми мене». «Підніми мене». «Підніми мене», тому що є дуже багато калорійно мощніші енергії, чисто енергії. Є бісквітне печиво, є кава, величайша кава. Спочатку був ще лікер мощніший, потім крем з яєць та маскарпоне. От. Зверху какао чи шоколад. Дуже, дуже підніми мене, мощно підніми мене. Тірамісу – це з категорії семіфреддо. Треба, щоб він був після того, що ви приготували, треба, щоб були мінімально 8 часов у холодильнику. А потім можна вже поїсти. І треба, щоб було їсти з холодильника, тому що було холодненьке. Все, що я сказав, це дуже не схоже на те, що це таке. Ладно, спробуємо. Мощніше спробуємо. Це не виглядає. Хто це робив? Хто ж зробив? Тірамісу є дуже різні версії. Це не найкраща версія. Це найкраща. Я трохи часто, крем – це дуже жидненький. Є дуже багато каву. Дуже багато. Ще є порошкову каву в крем. Крем, як і зробили не з маскарпоне, а з растительної слівки. В одно слово фу! Фу, вообще, фу, вообще, фу. Фу, що таке? Що таке? Що таке? Чотири, не більше, чотири. Несі наступного. Ух ты, ух ты, что это у тебя консервированное. Ну что, ну-ка, спробуем. Ух ты. Ну что, спробуем. Пробуем сверху. Я не богато какао сверху, ничего. Тут є теж є дуже багато кави, дуже багато кави. Крем дуже легке. Речі, трошки непонятно, що вони зробили. Крем.
це дуже далеко від стандарту тірамісу. Але це смачно. Несмотря на багато каву, дуже солодкі. Є трошки дуже багато солодкі, ну, треба трошки менше солодкі. Це кондитерські варіації тірамісу. Непогано, що в консерві, Думаю, що це для мене буде 6. О, а що це таке? Це торт тірамісу. Тірамісу треба і ложку, і крем, треба, щоб це що? Це Наполеон, що це таке? Так, що я бачу? Бісквіт, але це білий. Це не пропитаний каву. Це білий. Тому він стоїть торт. Ну що, спробуємо. Можливо, чи смачно, а? Не знаю, будемо проверяти. Дуже солодкий крем. Дуже солодкий крем. І нема контрасту з кавою, тому що почти нема. Тому таке тяжоле. Тяжоле, сухе. Не величайше. Не величайше. А що я думав, що тірамісу вже всі навчились. А ні. Їсти хочеш? Чотири, п'ять. І в банки теж 5. Все, всі 5. Що є? Один зразок. От, теж торт. Це не, ну, це ще можливо, що дуже смачно. Треба спробувати. Що зробити? Ми бачимо, є какао, є трошки лікер амаретто, це добре. Традиційно в тірамісу є трошки лікер. Традиційно було марасккіно, але амаретто – це смачно. Ну, трошки. Коли додаєш лікер в тірамісу, треба, щоб почувати смак, але не почувати алкоголь. Це. Ніжненький крем. Кава достатньо. Все дуже збалансоване. Я скажу, що це мою мрію тірамісу, але це зроблено дуже професійно. Це дуже смачно. Молодці! Браві, бравісімі, бравісімі. Ох, бравісімі. Ну що? 7. Останній зразок. О. Ух ти. Це що таке?
культура. Сюда нужен красиво. Это все некие вариации на тему тирамису. Выглядит шикарно. Ну что, треба спробовать. Починаю спробовать крем. Нарешті. Тирамису, у крему тирамису є три інгредієнти. Яйце, маскарпоне та цукор. І треба, щоб ці три інгредієнти зробити величайший крем. Не додати це, о. Здесь є тільки ці три інгредієнти. Як і зроблені ідеально. Дальше спробуємо. Все. Ух ти, хрусті. Хрусте. Ой, ла-ла. Боже мой. Це явно не традиційне тірамису, але це величайше, просто величайше. Це дуже-дуже-дуже смачно, дуже смачнісімо, смачнінчело. Ой. Дуже смачно. Це як слоєне тесто, хрустяще. Ідеально це. Це ідеально. Дуже смачно. Це современное решение, яке зроблене дуже ідеальне, смачне, що смачніше, ніж оригінал. Молодці. 9. Оцінка 9. Это величайше. Это просто фантастично. Нереально. Аж якось ніякого їсти, коли Марко каже, що це дуже смачно, а я боюся, знаю, що я зараз спробую і такі. Ні. Це взагалі називалося в меню круасан тірамісу. Це не сильно схоже на круасан. Ну, крім того, карамелізований круасан. А? Ні. Да. Ну, єдине, що чого мені б хотілося, щоб тут просто знизу все печиво, а зверху весь крем, а нема шарів, да, як в тірамісу. Один шар, інший третій. А тут воно не помістилося, тому все одно у мене в роті не було цього, знаєш, тірамісу, ти коли ти його то їш, і воно все от так. Треба їсти більше, і все одразу буде. Ми сьогодні спробували різні тірамісу, які зроблені в різних ресторанах міста Києва. Поняли, що є те, яке треба щось трошки, а? Трошки старатися, щось більше. А є шедевральне рішення. Та що спробувати тірамісу і зробити теж вдома. У нас є старинні рецепти, які ми зробили. Та що спробувати тірамісу у ресторані, спробувати зробити вдома. І потім скажете, що смачно чи ні.